Доброго вечора. В ефірі «Суспільного мовника». Підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. ,370 тисяч пенсіонерів області отримують по 1000 гривень одноразової допомоги до пенсії. На великодньому ярмарку, що цьогоріч у Хмельницькому відбувається онлайн, займаються гімнастикою та читають казки на ніч. Зооінженер Дмитро Яцишин розводить українську степову породу бджіл. 375 тисяч пенсіонерів області отримують по 1000 гривень одноразової допомоги до пенсії. Про це Суспільному сказала перша заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Марія Квятківська. За її словами, таку виплату відповідно до рішення уряду мають право отримати ті одержувачі пенсій, розмір яких станом на 1 квітня 2020 року з урахуванням надбавок і підвищень є меншим за 5 тисяч гривень. Як сьогодні отримували до плату хмельницькі пенсіонери в умовах карантину, бачила Анастасія Збродова. Біля центрального відділення «Укрпошти» в обласному центрі черга. Пенсіонерка Ганна прийшла отримати одноразову виплату в сумі 1000 гривень. Звісно, потрібні в даний час, коли важкий період. Так як ми пенсіонери, в мене досить маленька пенсія, хоча стажу в мене вже є. Достатньо. Вистачить такої доплати, чи хотілося б було більше? Ну, якщо немає в бюджеті більше грошей, то спасибо і за це. Додає, планує купити на ці гроші продукти. Марія Ткач розповідає, дізналася про одноразову виплату від знайомої. Чекати, коли гроші принесе листоноша, не захотіла. Прийшла за доплатою під час карантину сама. Я думаю, що сказав, там 1000 дають, а я думаю, що я йду купити. Начальниця Центру оперативно-фінансового супроводу ПАТ «Укрпошта» Оксана Грицик каже, пенсіонери мають отримати одноразову виплату протягом 5 календарних діб. Виплата основної пенсії здійснюється по 25 квітня, зможуть отримати додатково 1000 гривень. І пенсіонери, які не встигають, які вже отримали свою основну пенсію, свою додаткову 1000 гривень, зможуть отримати на протязі 5 календарних днів. І пенсіонери, які по якійсь причині не зможуть отримати до кінця квітня, зможуть отримати цю доплату разом у вигляді 1000 гривень на наступний місяць, тобто до кінця травня місяця. Оксана Грицик додає, через пошту одноразову допомогу отримують 144 тисячі пенсіонерів області. Радить людям старшого віку залишитися під час карантину вдома та очікувати на листоношу. Це давно вже говорилось по телебаченню, ми вже знали і чекали тої тисячі, а не 2000 пенсій. Заробила, але що це тисяча? Це нічого. Зараз підеш, комунальні заплатиш. І а жити на що? Залишається зовсім мало, я не знаю. 40 років стажу має Марія Шевкун. Розповідає, що отримує 2000 гривень пенсії через банк. Сьогодні свою 1000 гривень зняла у банкоматі. Пішла в банкомат і вручила, ти все. Ну, проблем. Я вважаю, що таких доплат не потрібно. Хай би дали пенсію достойну і все. Ну, добре, що я можу з банкомата зняти гроші, бо мені другі проблеми. А як старенькі, що не можуть. І от чекають тут в черзі до 100 тисяч. У нас це проблема. Я кажу, я то зняла її вже. Вже й розпустили. Продукти харчувані. А що купувала? Ну, кусочок колбаски. Я хочу філейку взяти. На Хмельниччині статус пенсіонера має 401 тисяча осіб. З них близько 375 тисяч мають з урахуванням надбавок пенсію меншу за 5 тисяч гривень. Вони отримують одноразову грошову допомогу. Про це телефоном сказала перша заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області Марія Квятківська. 374 тисячі 938 пенсіонерів раз мають розмір пенсії менше 5 тисяч. І ось вони усі включають. Чині відомості для отримання такої одноразової виплати. Вчора управління отримало усю суму грошей одночасно, майже 375 мільйонів гривень. І вчора ця сума зразу була перерахована на банківські установи та підприємство поштового зв'язку. Анастасія Збродова, Андрій Гуманий, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
З 24 квітня у Хмельницькому ввели частковий режим перевезення громадським електротранспортом за спецквитками. У години пік, а саме з 6 до 10 години вранці та з 16 до 19 по обіді, у тролейбусі мають право їхати лише пасажири із спецквитками. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепурів. У інший час тролейбуси працюватимуть у звичному режимі з дотриманням карантинних заходів. Обмеження діятимуть до кінця карантину. На час перевезення працівників критичної інфраструктури відповідно до постанови Кабінету міністрів перевозиться 100% сидячих місць, в інший період часу переводиться 50% сидячих місць, але за наявністю індивідуального захисту. На сьогодні у місті вже видали 25 тисяч спецквитків для працівників критичної сфери. Та продовжують надалі їх видавати, додає Сергій Шепурів. В перші дні забезпечені всі медичні заклади. На сьогоднішній день забезпечені комунальні структури і також правопорядок. Ну і ті підприємства, які надають послуги зв'язку. Поштове відділення – це першочергові підприємства. Крім того, на сьогоднішній день всі мережі продовольчих магазинів. Графіки та маршрути громадського електротранспорту змінюватись не будуть, каже Сергій Шепурів. Додає, для отримання спецквитка потрібно, аби підприємства, які входять до списку критичної інфраструктури, написали лист на ім'я начальника управління транспорту і зв'язку із зазначенням кількості необхідних посвідчень та додали список працівників. Станом на 10 ранку 5 пацієнтів одужали від COVID-19. Про це Суспільному розповів перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш із посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Це мешканці Хмельницького, які лікувалися амбулаторно. Серед них двоє працівників військового госпіталю. Одужання їх підтверджено двома негативними результатами ПЛР-дослідження. Таким чином, в області наразі одужали вже 12 людей. Загалом на Хмельниччині 67 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. П'ятеро людей померло, одна людина на контролі Чернівецького лабораторного центру. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 24 квітня в Україні 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 193 летальні, 601 пацієнт одужав. За добу зафіксовано 477 нових випадків. Вчора на цю годину таких випадків було 578. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. У провідну неділю хмельницькі кладовища будуть зачинені для відвідувачів. Про це Суспільному розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Я прошу хмельничан з розумінням поставитися до цього, оскільки це таке, що можна перенести. Дасть Бог, карантин завершиться, можна буде безпечно відвідувати будь-які громадські місця, в тому числі і кладовища. Тоді, звичайно, що які з днів ми виберемо і обов'язково пустимо додатковий транспорт на кладовище, щоб хмельничани змогли навідатися на кладовище до своїх рідних, близьких. У провідну неділю не будуть відбуватися заупокійні молитви на кладовищах. Про це Суспільному каже голова Духовної ради міста Хмельницького Антоній Махота. Відвідання священнослужителями і мірянами кладовищ у поминальні дні після Великодня та звершення на них заупокійних молитов перенести на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня 2020 року. За словами владики Антонія Махоти, рішення щодо перенесення поминальних богослужінь на місцевих кладовищах підтримала і більшість священнослужителів, що входять до Духовної ради міста. На Великодньому ярмарку, що цьогоріч у Хмельницькому відбувається онлайн, займаються гімнастикою та читають казки на ніч. Про це Суспільному розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Додає, програма ярмарку онлайн передбачає інтерактивне спілкування з усім, хто зайде на сторінку проєкту.
Це переважно будуть майстер-класи різноманітні, це будуть різноманітні концертні програми фольклорних колективів. Різноманітні будуть заходи, за ними треба слідкувати саме на цих сторінках, будуть відповідні анонси, ну і безпосередньо самі заходи відбуватися щодня. Якісь зміни треба буде спостерігати, тобто кожного дня буде з'являтися нова інформація. У програмі ярмарку онлайн, котрий триватиме до 10 травня, діють різні проєкти. До прикладу, руханки, розповідає начальник управління торгівлі Руслана Сідлецька. У нас ще є така з сьогоднішнього дня запустилась рубрика, як ранкові руханки. Можливо, не тільки ранкові вони будуть. Я думаю, що людям не вистачає руху, а там вони в досить такому цікавому форматі. Рекомендую приєднуйтесь всі, сім'ями причому приєднуйтесь. Сьогодні ми зробимо вправи в більшості для м'язів сідниць та ніг. І для початку, як завжди, я пропоную вам розігріти свої м'язи. Культурний організатор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Ольга Головата каже, руханки можна з легкістю виконувати у домашніх умовах. Ми зняли серію відео «Займайся вдома» для того, аби люди під час карантину могли займатися спортом та підтримувати свій фізичний стан здоров'я саме у домашніх умовах. Не виходячи з дому, займалися та підтримували і тримали своє тіло в тонусі. Дівчина додає. В більшості комплекс справ, які ми показали, були зорієнтовані на жіночу аудиторію. Серія наших відео заохочує людей не сидіти на одному місці. Залишайтеся вдома, тренуйтеся вдома, а головне – будьте здорові. Щовечора у нас ще буде казка на ніч. І читатимуть казки цікаві особистості. Серед них олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені. Каже, це був її перший досвід читання казки на велику аудиторію. Звичайно, я трішечки хвилювалася, але для мене було дуже цікаво спробувати себе в новому амплуа. А також у мене є два синочки, які дуже люблять, коли я читаю їм казочки на ніч про різних казкових цікавих персонажей. Отже, цього разу вони слухали казочку про Данила Бурмила. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Зооінженер Дмитро Яцишин розводить у своєму господарстві бджіл однієї породи, яка століття тому була єдиною на території Хмельницької області. Доки люди не почали руйнувати їхній генофонд науковими експериментами та безгосподарністю, каже пасічник. Після чого, розповідає, знадобилося 4 десятиліття, щоб відновити українську степову породу бджіл. Саме цим і займається чоловік на пасіці, у якого побували кореспонденти Суспільного. На цій пасіці 350 бджолосімей, в кожній 60-80 тисяч комах, а в нуклеусах формують нові сім'ї 800 новонароджених маток. Бджола важить 100 мг, матка 210. Тут всі комахи однієї породи, української степової, з поправкою хмельницький місцевий тип, додає чоловік. Каже, має відповідний документ. Брали аналізи, відбиралися, це йшла певна така процедура, а в заключенні приїжджала комісія Аграрної академії наук, інституту, тобто певна комісія, міністерства. У цьому господарстві в Летичівському районі понад 40 років намагаються відновити, зберегти і утримати породу бджіл, притаманну для нашої місцевості. Це українська степова порода, яка понад 40 років тому опинилася на межі зникнення. Зооінженер Дмитро Яцишин розповідає, продовжує справу своїх попередників. І за 4 десятиліття породу української степової вдалося відродити на 90%. Вона дійсно справа мого життя, тому що віддано дуже багато років, скажімо, багато праці, фінансової, моральної, якої завгодно. На місці цього бджолорозплідника було дослідне господарство наукового інституту. І саме на цій пасіці почали відроджувати породу бджіл, яку мало не втратили в 70-80 роки минулого століття. Пасічник розповідає, тоді працювала програма схрещення порід. По-перше, потомство метисі було продуктивніше на 40-70%. Та от друге і третє покоління цю продуктивність втрачали, як і специфічні якості української степової, основні з яких називає Дмитро Яцишин. Ці бджоли, скажімо так, відрізняються якраз своєю трудолюбивістю, миролюбивістю. Зимостійкістю. За словами зооінженера, в кожній місцині своя порода бджіл. В Україні їх кілька. На території теперішньої Хмельницької області домінувала українська степова. Вона пристосована до певної місцевості. Тобто це не день-два, це вже певні століття, десятиліття і так далі пройшли. І бджоли адаптувалися до тих кліматичних умов,
які склалися. Українську степову відновлювали, шукаючи кращі зразки в районах області, робили заміри на відповідність породі та кожного року відбирали в комах аналізи. Чистота породи зараз висока, каже селекціонер. Та вона могла б відновитися не на 90, а більше відсотків, коли б пасічники-аматори не купували бджіл за кордоном. Не тільки собі ти привіз вряд, ти сусідові приніс вряд, тому що сусід може підтримує цю чистоту породу. Посадити генофонд дуже, дуже багато не треба, а от відновити цей генофонд, це мінімум треба 15-20 років. Бджоли з цієї пасіки збирають нектар липових квітів та лісового різнотрав'я. Розташування бджолорозплідника, каже пасічник, вдали – ліс, річка і жодних сільгоспугідь, де, за його словами, комахи трояться отруту хімікатами. Дзвонять з різних кінців, питають інформацію. Знаю, що вже в Страсенянському районі, скажімо, там Пелівка, в Литичському районі, що заліються люди на те, що настільки впали бджоли, що вже нема кому розглядити розплід. Це тобто, досить серйозно. На основі досліджень селекціонерів, розповідає Дмитро Яцишин, четверо студентів кафедри бджільництва Аграрної академії захистили кандидатські дисертації. Та свої наукові погляди сам він не занотовує. Каже, бджолорозпліднику від ранньої весни до осені має багато роботи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!